Выплачена зарплата в полном объеме нашим противникам. Там бухгалтер тільки не получив ще зарплату. Ну, получив. Значить, остальне все, що касається фінансове, то борги тих років ще, з 12-го там і так далі. Значить, по заробітній платі там одному працівнику 90 тисяч. Да, по постанові суду, значить, двом і Косінчук, ПП Косінчук, там теж заборгованість є. Значить, по кредиту залишилося 10 тисяч. Обидві ж машини забрали, і автобус, і катафал. От. Оцінили її, залишилося 10 тисяч. Ну, стараємося працювати, поки тільки за те, що копаємо ями, це вистачає на зарплату, ну і там частично погашати, значить, за електроенергію, за воду і так далі. Готуйте нараду, зберемося і будемо вирішувати, як нам жити подальше, зрозуміло. А то у нас суб'єкти багатіють, а комунальне підприємство бідніє. Незрозуміло. Десь у нас повинні бути терези рівно стоять.